в перелік госпітальних баз ще одну госпітальну базу, це кардіо наш диспансер, ми про це давно говорили. Ми розгорнули там 45 додаткових ліжок. Зараз цей центр знаходиться на контрактуванні з Національною службою здоров'я України. Нині знаходиться 26 ліжок, вже є зайнятими. Відповідно до цих 26 ліжок хочу зразу зазначити, тому що також іноді йдуть маніпуляції засобів масової інформації. Кардіодиспансер він у нас не працює на госпіталізації. Тобто він працює у нас на госпіталізації по кардіозахворюваннях. І якщо супутньо виявляють COVID-19, то тоді така людина, щоб не переводилася в іншу госпітальну базу, отримує допомогу в кардіодиспансері. І я дякую лікарям кардіодиспансеру і управлінській ланці, що дуже досить швидко змогли організувати і червону зону, змогли організувати роботу, змогли надати необхідні документи для того, щоб за це дякую і дякую за те, що вони щоденно, я їм обіцяю, що протримайтеся ще 2-3 дня, і це щоденно вони фактично вже тримаються півтора місяці, але я знаю, що це зараз вони так само наші абсолютні герої, які здійснюють цю госпіталізацію правильно, відповідно до наших маршрутів.